Вітаю вас. Сьогодні середа, 2 лютого. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. Невдовзі іще 6 областей України, у тому числі Житомирська, перейдуть до червоної зони. Щонайменше 5 дітей у кожній родині. В обласній державній адміністрації нагородили багатодітних матерів. Футбольний клуб «Полісся» прибув до Анталії, де розпочав 3-й навчально-тренувальний зимовий збір у цьому році. Про це та інше далі більш детально. У серпні минулого року у Житомирі урочисто відкрили відреставрований магістрат, однак в експлуатацію будівлю й досі не ввели. З настанням холодів там виявили проблему з опаленням. Зараз музей ще не переїхав до відреставрованої будівлі, але як він буде у майбутньому працювати у холоди – це велике питання. З цим має нібито розбиратися замовник. Той, в свою чергу, запевняє, що проблему має вирішувати балансоутримувач і теплокомуненерго між собою. Не зрозуміла різниця перепаду температури. Ось, зокрема, тут більш-менш у нас немає, а тут взагалі прохолодно. Батарея. Є зали і робочі кабінети, де батареї взагалі холодні. У куртці та шапці директор обласного краєзнавчого музею розповідає про температуру у Житомирському магістраті. Станом на сьогоднішній день температура повітря першого поверху магістраті, як ми бачимо, близько 11 градусів. А ще кілька днів тому температура у приміщенні була майже такою, як за вікном – 2,5 градуса. У кабінетах, де мають сидіти працівники музею, батареї зовсім не обігріваються. Знаходитися без верхнього одягу та додаткових джерел обігрівання просто нереально. Та ще у серпні минулого року будівлю мали б ввести в експлуатацію, але підрядник й досі не завершив усі роботи. Ну, ось ми маємо значні тепловтрати, тому що до кінця не облаштоване технічне приміщення, не зашите, не теплоізольоване. Та й навіть це не основна проблема. Отримує якісне опалення будь-яка будівля за рахунок теплообмінника, але той, що встановлений наразі у магістраті, кажуть, у теплокомуненерго, недостатньо потужний. А ще у будівлі не провели пусконалагоджувальні роботи подвійного теплопостачання. Ні та система надійно зараз не працює. Чому? Тому що не вдосталь потужності, яку б треба взяти з наших зовнішніх мереж. Як мінімум на даний час ми дивимося, що той теплообмінник, який стоїть в системі, він в 2 рази менш потужний, ніж той, який потрібен був би бути встановлений. Замовником ремонту реставраційних робіт культурної пам'ятки є Департамент регіонального розвитку ОДА. Там кажуть, у 2019 році вони отримали технічні умови від Житомиртеплокомуненерго на приєднання до теплових мереж котельні. І усе зробили відповідно до наданих розрахунків. В яких зазначено, що температура подачі становить 95 градусів Цельсії, і зворотня мережа становить 70 градусів Цельсії. Відповідно до цих технічних умов, проєктну організацію була розроблена проєктна документація, яка пройшла обов'язкову експертизу і на яку отримано позитивний експертний звіт. Декілька разів виїжджали туди, оглядали це приміщення, і температура теплоізоляції становить, максимальна була, це 60 градусів. Водночас директор краєзнавчого музею демонструє, що будівля все одно мерзне. Чому? Очевидно, десь помилка із устаткування, десь, можливо, неправильно був розроблений проєкт. У департаменті регіонального розвитку твердять, теплообмінник було встановлено відповідно до технічних умов. Теплообмінник було розраховано, виходячи з тих технічних умов, які надала Житомиртеплокомуненерго. Якщо було б зазначено інший температурний режим, то і відповідно до цього температурного режиму і розраховувався би теплообмінник. Все ж, аби усе запрацювало і магістрат належно опалювався, потрібно ще провести пусконалагоджувальні роботи, кажуть у Теплокомуненерго. Але цього вони зробити наразі не можуть. Чи напряму підключити, чи збільшити потужність і обов'язковому порядку провести пусконалагоджувальні роботи, включити вентиляцію, теплову вентиляцію, яка була в проєкті. Але проєкту ми не бачили. Ми бачимо тільки первинні якісь листи, якісь нотатки, якісь шматочки інформації, але повну інформацію ми не бачимо. Але, на жаль, на даний час, перше, роботи не введені в експлуатацію, акти прямопередачі не підписані, і ми не маємо права втручатися, бо є підрядники, генеральний підрядник, є авторський нагляд.
Водночас замовник робіт запевняє, тепер розбиратися у ситуації між собою має балансоутримувач та комунальне підприємство. Да, всі договори щодо там постачання теплоносія укладаються між балансоутримувачем та організацією, яка надає ці послуги. Ну, в цьому випадку це Житомир Теплокомуненерго. Тому насамперед балансоутримувач повинен звернутися до Житомир Теплокомуненерго, щоб вони надали йому теплоносій тієї температури, які були зазначені в технічних умовах. На сьогодні вже готуються документи на введення будівлі в експлуатацію, але якщо поглиблюватися у проблеми, які виникли на етапі завершення будівництва, то директор музею показує, що навіть відрегулювати температуру вони не зможуть, бо елементарно батареї встановили неправильно. Батареї у нас зроблені так, що вона елементарно туди не входить. Як її відрегулювати, цю температуру, за допомогою термоголовки? Хоча ми маємо запас від стіни до стіни, там, де могли б нормально його розмістити і регулювати, як нам потрібно. Сюди і нормально собі став. Ну, у нас спочатку виводять подачу батареї сюди, шнури, їх обрізають, потім дивляться, йо-моє, ми ж обрізали, а сюди не влазить. Через що приказка є, 7 разів відмір. Аби потім не з'явилися нові проблеми, на цьому етапі компромісом може стати комплексна перевірка за участі представників магістрату, теплокомуненерго, підрядника, технічного нагляду, керівництва області і, власне, замовника. В Україні вчора було зафіксовано понад 35 тисяч випадків коронавірусної хвороби. Померли від ускладнень 204 людини, а одужали майже 10 тисяч. Водночас на Житомирщині вчора зафіксували понад 1500 випадків ковіду. Троє жителів області померли від ускладнень захворювання. Невдовзі іще 6 областей України, у тому числі і Житомирська, перейдуть до червоної карантинної зони. Про це сьогодні повідомив головний державний санлікар України Ігор Кузін. Як таке рішення позначиться на планах житомирян і чи сміливо вони планують власне майбутнє, дізнавалася наша знімальна група. Я вакцинований. Якщо хочеш розсмішити Бога, то розкажи про свої плани. Ви розумієте, то ніколи, як задумаєш, 100% ніколи не буде. І це як би ти не хотів. Працюємо в школі в 23-й, то ми два рази вакциновані, так що нам, я не знаю, як ми відносимося. Ні, ми на роботі працюємо, нам наоборот червона зона, то як в школі, знаєте як? Ні, тому що я вакцинована. Надіюсь, що все буде добре. Ні, не змінюється, все рівно. Ну, якщо буде червона зона, будемо виходити тільки по можливості, в магазин, а так вдома дистанційне навчання проходить, все дистанційно. Позначається. Ну як, на роботу йдеш, масочний режим, різні дезінфекційні средства потрібно приміняти. Тому що от ми так самі недавно переболіли, хоча вже дві прививки зробили і переболіли. Поки не можу так однозначно сказати, мабуть, що ні. Ну, а інакше як жити? Не, це ж не значить, що ми повинні там, не знаю, вже купляти собі гроби, там, не знаю, і готувати місто на кладбище. Якось треба жити, не втрачати надію, все буде добре, весна скоро. Ні, не впливає. У мене є сертифікат вакцинації, і, власне, скрізь можна з ним пройти, тому норм. Кудись їхати я не планую, тому, в принципі, поза межах, ну, в межах моїх пересування, все окей, в принципі. Ну, впливає, звичайно, якісь ограничення, да. Звичайно, впливає. Напевно, ні. Ну, які можуть бути плани? Живемо нормально. Виконуємо постанову Кабінету міністрів, МОЗ. І все. Як ми нормально відносимося? Ми не плануємо, ми намічаємо. Да, так нам краще. У мене є родичі, да, да. За границею, скрізь. У нас плани великі. Скоро літо. Третя прививка нас чекає. Зараз бустерну дозу отримаємо весною, щоб можна було виїхати за кордон десь. Тут сестри мої при Балтику. Да. Державне підприємство «Укрвакцина» доставило у регіональні заклади охорони здоров'я 1 мільйон швидких тестів для визначення коронавірусу. Тести були розподілені Міністерством охорони здоров'я між усіма регіонами пропорційно до кількості населення. Житомирщина отримала 1342 упаковки з експрес-тестами. Зараз медики вже використовують отримані тести для виявлення коронавірусної хвороби у пацієнтів. На наступному тижні до регіонів відправлять іще 1 мільйон експрес-тестів.
За минулий рік кількість встановлених Фондом соціального страхування України професійних захворювань збільшилась майже на 32%. Проте у Житомирській області відзначають їх суттєве зниження – з 12 у 2020 році до 3 у 2021. Основною причиною набуття статусу потерпілого на виробництві через професійне захворювання у минулому році залишились хвороби органів дихання, захворювання опорно-рухового апарату та хвороби слуху. У фонді звертають увагу на те, що професійне захворювання набувається працівниками через системний, зазвичай довготривалий вплив негативних виробничих факторів. Так, випадки захворювання медиків на COVID-19 не входять до статистики, оскільки вважаються нещасними випадками на виробництві. Сьогодні по обіді на перехресті вулиць Перемоги та Сціборського у Житомирі зіткнулися легковий автомобіль та автобус трамвайно-тролейбусного управління, що рухався за маршрутом номер 23. Про це у соцмережі повідомила пасажир маршрутного автобусу Аліна Кундіч. За її словами, водій легковика намагався проскочити на заборонений сигнал світлофору. Скандал на виконкомі. Місцевий активіст мало не зірвав засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. Під час голосування порядку денного до приміщення увірвався чоловік, який почав звинувачувати членів виконкому та чиновників міської ради у знищенні економіки міста. Зокрема, активіст нагадав про знищення панчішної фабрики та звинуватив у її банкрутстві секретаря міської ради. На зауваження членів виконкому він не реагував, натомість почав нецензурно висловлюватися та ображати присутніх, тож довелося викликати поліцію. Я питаю, чому у нас нищиться економіка в місті? Чому підривається безпека, обороноздатність нашого міста і держави в цілому? Я вас питаю, Віктор Антонович, ви були генеральним директором панчішної фабрики до 20-го року. І перед тим, як вас обрали секретарем міської ради, ви загнали це підприємство в борги. Це проста, обична схема розвалу підприємства. Я вам тут вспомню, і за собак, і за ларьки, і за мафи, і за людей з інвалідністю. Да, що ви ларьки, мафи дозволяєте ставити на парковках для інвалідів. Я тут все вам вспомню. Як ви дороги роблять по перемозі. Це не дороги, це стиральна доска. Всі люки попровалювались. Господарі тут великі. Добрий день. Що у вас трапилось? Проходить засідання виконавчого комітету. Руйнується зараз підприємство промислове. Прийшов до представників територіальної громади міста Житомира. Це виконавчий комітет, заступники, мер не прийшов. Якщо ви для грузчиків разом зі мною, вас буде затримано. Згідно статті 262 адміністративного кодексу. Це що, хуліганка чи що? Ні, це не хуліганка. Це буде прискалено протокол затримання. Будь ласка, покиньте територію. У Житомирі КП «Парк» віддасть більярдні столи та комплекти для гір Палацу культури, водоканалу та управлінню автошляхів. Відповідне рішення про передачу матеріальних цінностей з балансу КП «Парк» погодив міськвиконком. В оприлюдненому проєкті рішення виконкому зазначено, що на баланс Палацу культури передадуть 2 більярдні столи і 2 комплекти відповідного обладнання для гри. По одному столу та комплекту для гри отримає КП «Житомирводоканал» і комунальне підприємство управління автомобільних шляхів. Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Кузьміних попросив виключити його із фракції, поки що до нього триває слідство. Про це повідомила речник «Слуги народу» Юлія Палійчук. Депутат просить голову фракції Давіда Арахамію та керівника партії Олену Шуляк виключити його із можливістю повернення, якщо доведуть його непричетність до злочину. У «Слузі народу» обіцяють розглянути його прохання на найближчому засіданні і повідомити про рішення офіційно. Також поліцила нагадала, що Кузьміних є позапартійним і не вступав у партію «Слуга народу». Великий звіт продовжується. Прозвітували депутати фракції «Слуга народу» в Бердичівській районній раді. Перед виборцями команда розповіла про здобутки за минулий рік та поділилася планами на теперішній. Вперше за багато років мешканці Бердичівського району можуть їздити гарними дорогами. Це, зазначають депутати фракції «Слуга народу» в Бердичівській районній раді, одне з найбільших досягнень за рік. В рамках програми «Велике будівництво» в регіоні було відновлено десятки кілометрів автошляхів, серед яких дорога Мирославка-Малосілка через Демчин, що у Швайківській громаді. Також минулого року ОТГ отримала новий дитячий садочок, який чекала більше 10 років.
Ви знаєте, можливо, Шваківській громаді в чомусь більше пощастило, чим іншим громадам Бердичівського району. Капітальне будівництво першої дороги у Шваківській громаді. Відкриття за 15 останніх років нового дошкільного закладу у Шваківській громаді. Ви знаєте, можливо, це завдяки тим вашим зусиллям і ті ваші синергії, тому що ви є тим локомотивом, який приходите щоденно до нас на місця із тими проблемами, а ми передаємо проблеми нашому керівництву. Окрім цього, за рік було придбано 285 ноутбуків для шкіл району та шкільний автобус для Ружинської територіальної громади. В минулому році вдалося розпочати капітальний ремонт Бердичівської ЗОШ номер 1, який наразі на стадії завершення. Також до свого закінчення підходить реконструкція міського плавального басейну. Значних змін зазнала й сфера охорони здоров'я. Було відкрито відділення екстреної медичної допомоги у Бердичеві та 4 сучасні амбулаторії в районі. Ми реально добудували амбулаторії в Гришковецькій територіальній громаді, в Райгородоцькій територіальній громаді, Краснопільській територіальній громаді і ще в Ружинській територіальній громаді. Я вважаю, це колосальні здобутки, і це для мешканців нашої громади дуже суттєво, тому що покращиться якість надання медичної послуги на селі. Бердичівська територіальна громада за рік отримала також 2 реанімобілі та пожежну машину для рятувальників. Депутати районної фракції «Слуга народу» запевняють, вдалося реалізувати майже усі задумані плани. І анонсували, що в цьому році на громаду чекають ще більші зміни. Зараз потрібно посилювати тероборону, а не послаблювати місцеву владу. Про це заявив керівник виконкому удару Віталія Кличка Артур Палатний на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні в умовах загрози російського наступу, як ніколи, важливі єдність та спільні зусилля, аби захистити і зберегти нашу державу. Зараз потрібно посилювати територіальну оборону, а не послаблювати місцеву владу. Але замість того, щоб посилювати тероборону та дбати про захист людей, керівництво держави продовжує цілеспрямовану кампанію з придушення місцевого самоврядування, заявив він. Палатний зазначив, що не припиняються обшуки у Чернігові та політичний тиск на мера Владислава Атрошенка перед виборами у 206 окрузі. Продовжується тиск на київську владу з використанням силових органів за надуманими справами. Керівник виконкому удару закликав об'єднати зусилля проти зовнішнього ворога, а не воювати із політичними опонентами та місцевою владою. У Житомирі ранок почався із нагородження. Квіти і подяки вручили багатодітним матерям області, де у кожній родині є щонайменше 5 дітей. У чому секрет виховання дівчат і хлопчиків, матусі-героїні розповідали нашим журналістам. 25 років, 24 роки, 15 років, 14 років, 12 років, 10 років, боже, збилася, 10 років, 6 років. Щось я багато назвала, підійшіть. 9 років самому молодшому Томашу, синочку, 1,5 рочку. Це пані Світлана перераховує усіх своїх дітей. Їх у неї 8 і вже навіть є 5-річний онук. Жінка зізнається, ще дитиною мріяла мати велику родину. Так воно і сталося. Коли ходила в школу, і мене, я казала, я вийду один раз і назавжди. Буде один чоловік і 8 дітей. У мене у мами теж було 8 дітей. Світлана каже, секрет такої великої родини – любов. А ще увага її, розповідає донька жінки, усім дітям вистачає. Особливо під час батьківських зборів у школі. Іноді буває так страшно, тому що батьківські збори, там у нас однаково, там те саме час, мама отако бігає. То перекос, потім опустилася, потім мій клас, потім так і так бігає. У Марії 5 дітей. Старші вже вчаться у вишах. Одна з доньок живе за кордоном у Польщі, де вийшла заміж і народила дитину. Жінка каже, хоча діти вже і роз'їхалися, але знають, свята зустрічати усі мають у батьківській хаті. А так на свята, на день народження, десь завжди разом. І тут, розповідає багатодітна мама, секрету виховання немає. Найголовніше – вчить триматися разом по життю і підтримувати одне одного. Для мене це головна родина, щоб були разом діти, разом підтримали один одного, вчимо, щоб в якусь тяжку хвилину один одного підтримували завжди. Стараємося вирішувати все дружно. Батько сміється, не проти іще поповнення у сім'ї. Здоров'я не вистачило, щоб було більше, здоров'я було більше.
Сьогодні 35 багатодітних матерів Житомирщини нагородили в облдержадміністрації. У кожної жінки тут щонайменше п'ятеро дітей. Господиня та любляча матір, скромна, чесна та терпляча. Мама виховує дітей в дусі добропорядності, поваги до старшого покоління та національних традицій українського народу. Влада ж області обіцяє підтримувати багатодітних матерів і надалі не лише подяками, а й новими інфраструктурними об'єктами навіть у невеличких селах. Це великі програми, це стосується що і житла, це стосується що і опалення, це стосується ті нагальні проблеми, з якими вони стосуються чи по лікарням, чи постосуються там на місці безпосередньо громад. Це комунікація нас, обласної ради, обласної державної адміністрації, безпосередньо тих громад, де знаходяться наші мами. Вікторія Гнатюк, Денис Контурський, телеканал СК1. На базі 199-го навчального центру десантно-штурмових військ Збройних сил України відбувся чемпіонат із гірьового спорту. Спробувати власні сили приїхало 6 команд військових із усієї України. Такі змагання проводяться щороку і вже втретє їх приймає Житомир. Перевірити власні сили на витривалість приїхало понад 60 військових з усієї України. У приміщенні 199-го навчального центру ДШВ Збройних сил України відбувся чемпіонат з гирьового спорту. Прибуло 6 команд, це 5 бойових бригад і одна команда 199-го навчального центру. В кожній команді, тобто 7 мужчин і 4 дівчинки. Перед чемпіонатом кожен з військових пройшов серйозний відбір у своєму місті, та лише найкращі приїхали до столиці десантно-штурмових військ відстоювати звання свого підрозділу. Організатори кажуть, майже всі військовослужбовці – учасники АТО ООС, тож такі змагання для воїнів – гарна можливість відволіктися від війни та добре провести час в колі побратимів. З'єднати всіх військовослужбовців, щоб вони приїхали, психологічно розслабились, обговорили і трошки відволіклися від своїх посадових обов'язків, які вони проводять кожен день. Самі ж учасники кажуть, до чемпіонату готувалися ретельно, аби гідно представити свої підрозділи. До цих змагань готувались дуже якісно. Ми провели чемпіонат серед підрозділів бригади. Виступали також на змаганнях серед частин безпосереднього підпорядкування ООС і вибрали найкращих, скажімо так, спортсменів. Хлопці та дівчата піднімали гирі вагою більше 15 кілограм впродовж 12 хвилин. Змагання проводяться за правилами Союзу гірьового спорту у вправі ривок гирі з багатократним перекладанням із руки в руку протягом 12 хвилин. Головний суддя змагань каже, перемогу вдасться вибороти лише найсильнішим, бо ж умова одна для всіх – показати найкращий результат. Перемога надається тим, хто піднімає найбільшу кількість разів за 12 хвилин. Гірі. 3 години запеклого протистояння завершилися перемогою 199-го навчального центру з Житомира. Друге місце виборола 81-ша окрема аеромобільна бригада з Краматорська, а от третє – 80-та окрема десантно-штурмова бригада зі Львова. Я думаю, виграв, але міг би більше. От. Нет предела совершенства. Я вже вдруге виграю ці змагання на першість бригад. Усі учасники чемпіонату отримали пам'ятні та цінні призи, а команда-переможець представлятимуть десантно-штурмові війська на чемпіонаті Збройних сил України, який запланований наступного місяця. Лівий захисник Ян Морговський долучився до складу Житомирського Полісся і виступатиме за Вовків у сезоні 21-22 років. Сам футболіст родом із Житомирщини, але розпочав займатися футболом у молодіжній академії Хмельницького Поділля. І з 2016 року виступав за Подолян. Футбольний клуб «Полісся» прибув до Анталії у Туреччині, де розпочав третій навчально-тренувальний зимовий збір у цьому році. Під час цього збору команда візьме участь у турнірі «Вінтеркап 2022», де зіграє із харківським «Металістом», одеським «Чорноморцем» та рівненським «Вересом». За словами головного тренера «Полісся» Юрія Калітвінцева, загалом команда проведе у Туреччині майже місяць. Перед турніром тренуватися у загальній групі розпочав і чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Перший матч на турнірі «Вінтеркап 2022» вовки зіграють проти рівненського «Вереса» 3 лютого о 19 годині за київським часом.
нагрузки не снижаем, а наоборот увеличиваем. Да, у нас турнир, мы хотим удачно в нем выступить, но турнир у нас не самое главное. Мы готовимся через призму турнира к возобновлению чемпионата. Но, тем не менее, хочется и постараемся сыграть удачно на этом турнире. Мы представили Александра Усика. Я сказал, если кто-то не знает, этот человек занимается боксом. Но на сегодняшний день он член нашей команды. Мы его поприветствовали. Он полностью работает по нашему расписанию. Он работает, он спортсмен самый настоящий. Он слушает, что говорит тренер, он слушает подсказку ребят. Тяжело ему, легко. Мне кажется, он очень здоровый, очень выносливый, очень профессиональный спортсмен. Поэтому он будет работать, а мы постараемся отдавать ему передачи, чтобы он их не терял. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!